У них сила духу і вони борці. Українські воїни захищають нас від ворога, але часто самі ж потребують підтримки і часто тривалої реабілітації. В Україні створюють все більше центрів для надання допомоги захисникам. Лише на Буковині у понад 20 медзакладах реабілітують військових. Ольга Лучик побувала в одній із лікарень, де з перших днів повномасштабного вторгнення відновлюються воїни. Михайло на реабілітації вже більше 4 місяців. На захисті країни боє з 14-го року. Спершу був артилеристом, а вже за повномасштабного вторгнення – гранатометником. Йому важко згадувати про останній бій з ворогом. Сил триматися додавала підтримка побратимів. Вони і дали йому позивний «Пророк». Щось почувствує таке, і то так має здійснятися. Ну так воно і було насправді, як ми йшли на штурм, то я чув, що буде біда, і так воно і сталося. У мене загинуло 2 побратими. Я і ще 2 отримали поранення. Дякувати Богу, мене не лишили у полі, винесли мене, евакуювали. Зараз Михайло відновлюється в реабілітаційному відділенні однієї з лікарень Чернівецької області. Тут з ним та з іншими пацієнтами працюють кілька мультидисциплінарних команд. Це лікарі, психологи, ерго- та фізіотерапевти. Відділення працює у нас з 20-го року. Працюємо по 2 напрямках. Це по опорно-руховій системі та неврології. Відділення має кабінети, такі як кабінети фізичної терапії, ерготерапії. Ми оснащені багато тренажерами різними, модулями реабілітації. У залі фізичної терапії пацієнти проходять активну та пасивну гімнастику. Ми заново вчимо ходити, сидіти, вставати, підніматися, змінювати положення. І не тільки побутові якісь буденні речі, а й нарощуємо м'язову силу, відновлюємо втрачені функції. Кожен ділиться якоюсь своєю історією, кожен хоче, щоб його вислухали, підтримали, а інколи просто сказали добре слово. У цьому реабілітаційному відділенні працюють і за допомогою ерготерапії. В методиці використовують незвичні предмети для відновлення моторики. Олександр після осколкового поранення однієї руки воїн зовсім не відчував. Нині ж завдяки тренуванням має успіхи. Вона більше розгинається пальці, вона була опуша, тепер стала найхудіша. Рукавичка фіксує спробу пацієнтом виконати активний рух і при цьому йому допомагає. Олександр на одне заняття витрачає по 20 хвилин. Це в нас роботизована рукавиця. Вона у нас для розробки активних рухів пальців, для покращення кровообігу та усунення рухливості пальців. Реабілітаційне відділення планують розширити і доповнити тренажерами. З усієї України відповідно до нас потрапляють, скеровують з військових госпіталів на реабілітацію пацієнтів. Стани є досить різні, від середнього до дуже важких. І наші фахівці відповідно працюють і роблять все можливе і неможливе для того, щоб якомога швидше покласти пацієнтів на ноги, щоб вони могли швидше вернутися до нормального життя. Ми маємо досить хороші стосунки і відносини з нашими партнерами як за кордоном, так і в Україні. Приймаємо участь у державних програмах тих цільових, які сьогодні є, з напрямку підтримки галузі реабілітації в медицині. Звичайно, нам допомагають наші люди з-за кордону. У Чернівецькій області понад 20 медичних закладів нині надають послуги стаціонарної та амбулаторної реабілітації. За півроку такі послуги отримали понад 80 тисяч людей, в тому числі велика кількість цивільних, які постраждали внаслідок російської агресії. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».